неділя, але хто зараз зважає на це? 8 років війни, довгої війни на Донбасі, 18-й день повномасштабної агресії, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, майже 13 тисяч убитих окупантів за 18 днів. Це вже більше, ніж в обох чеченських війнах. Росія втратила тисячі одиниць військової техніки, вони втратили 74 літаки, 86 гелікоптерів. Ми розуміємо, що у них є ще, але ми розуміємо, що і ми будемо захищатись далі. Україна не здається, військові не здаються, народ не здається, бореться Україна вся героїчно. Вже майже 125 тисяч людей ми вивезли на безпечну територію гуманітарними коридорами. Сьогодні ключове завдання – Маріуполь. Наш гуманітарний вантаж, наша колона у 2 годинах від Маріуполя. Всього лише 80 кілометрів. Ми робимо все, щоб здолати опір окупантів, які блокують навіть священиків православної церкви. Вони супроводжують цей вантаж, їжу, воду, медикаменти. 100 тонн найнеобхіднішого Україна відправила своїм громадянам. Усі дипломатичні зусилля сьогодні, щоб вантаж дійшов. Подивимось, чи здатні в Москві почути. Розуміємо, всім українцям зараз дуже важко, усім 40 мільйонам українців, але ми переможемо, і це 100%. Слава Україні!